1976 році в селищі Ворсівка, що на Житомирщині, трапляється надзвичайна подія. Посеред спекотного літа вода у тутешніх криницях раптом перетворилася на кригу. Нажахані містичним явищем люди починають скаржитися до обласного центру. Однак замість юрби чиновників і репортерів до села приїжджають військові. Вони радять не піднімати гвалт. І з певненістю віщунки прогнозують, що за кілька місяців усе минеться. А до того часу пропонують селянам радіти безкоштовному льоду посеред літа. Пенсіонерка із Житомирщини Катерина Олексіївна висаджує насіння у суху землю. Поливати молоду городину нічим. Вода у селі Ворсівка на вагу золота. Не подобається мені ця місцевість, город не подобається. Така суша і врожаї, звісно, не такі стали. А то було дуже добре. Її односельчанка Марія Мірошниченко згадує, як у дитинстві з батьками збирала у тутешніх щедрих лісах гриби та ягоди на продаж. Було багато боліт, які щезли. Фактично, у нас були ягоди такі голубі, їх нема практично. Клюква там. Нема боліт, нема. Нема води. Сьогодні на місці колишніх поліських боліт всихають навіть сосни. Посуха прийшла у село у 70-х. Катерина Олексіївна – одна з небагатьох, у чиєму колодязі залишилося хоча б трохи води, у чергу за якою вишиковувалися односельці. Деяких не ставало води. Ушла вода. Ну, у нас тут була вода. Мало, звісно, води, не стільки, щоб можна поливати. Колись ми поливали весь город свій. Та щоб добути дорогоцінну воду, селянам доводилося посеред літа прорубувати у криниці кригу. Ми брали палку велику, спеціально приготовлену, пробивали льод, набирали воду. В колодязях людей замерзла вода, і ніхто не міг зрозуміти, з чим же це пов'язано. Селом ширяться фантастичні чутки, нібито на його мешканцях лежить прокляття. За переказами, на місці тутешнього озера у давнину стояла церква, яка провалилася у підземне озеро. І тепер потонулі ченці начебто мстяться живим із потойбіччя. Старі люди розказували, що там колись затонула церква. І якщо лягти там на землю, прислухатися, то дзвони дзвонять. Ну, таке людині відчувається. Настрашені селяни із жахом спостерігали, як прокляте озеро всихає буквально на очах. А разом із ним від посухи гине усе живе. Там красиві білі лілії цвіли на ньому. 80-ті роки воно почало зменшуватися. І зараз, ось бачите, тут просто кущі ростуть. Через 40 років після містичних подій у Ворсівці військові несподівано розкривають карти. Виявляється, поруч із селом за наказом головного розвідуправління Міноборони СРСР була побудована надсекретна сейсмічна станція. Це єдина на території України така сейсмічна станція. Колись вона належала до системи спеціального контролю Міністерства оборони СРСР. Під час будівництва технічного майданчика номер 4 будувалась шахтна споруда глибиною близько 40 метрів. Але там були підземні води. Під час будівництва був використаний рідкий азот для того, щоб заморозити і все-таки продовжувати ці роботи. Військові таємно пробурили у товщі гранітної породи 40-метрову шахту та розмістили там сейсмічні датчики. Перші сейсмічні датчики, які існували ще за Радянського Союзу. За допомогою цієї техніки радянські спецслужби прослуховували увесь світ. Невада,
Сполучені Штати Америки, Муророа, Франція, Лобнор, Китай. Також фіксували всі ядерні випробування, які Радянський Союз проводив на новій землі у Семипалатинську. Виявляється, на правобережжі України розташована мережа із 24 підземних сейсмостанцій, яку фахівці називають «вухами землі». У це складно повірити, але уряд Південної Кореї, столиця якої знаходиться за 70 кілометрів від КНДР, надсилає запити про ядерні випробування своїх комуністичних сусідів українським сейсмічним розвідникам. Посольство Республіки Кореї просило надати інформацію про всі зареєстровані ядерні вибухи та їх параметри з району Корейської Народно-Демократичної Республіки. Було зареєстровано 6 ядерних випробувань – це 2006 рік, 2009, 2013, два явища в 2016 і останні 3 вересня 2017 року.